Майже півстоліття своєї історії підприємство «Кривбас Вибухпром» надійно забезпечує ведення вибухових робіт у кар'єрах Кривбаського залізорудного басейну. Підприємством накопичено великий досвід руйнування промислових споруд, конструкцій за допомогою енергії вибуху. «Кривбас Вибухпром» працює у творчому співробітництві з науковцями і заводами-виробниками вибухових матеріалів. Це підприємство створило нові безстрадливі вибухові речовини. Вони значною мірою здешевили підривні роботи і знизили шкідливий вплив таких робіт на довкілля. Без праці трудового колективу підприємства сьогодні важко уявити стабільну роботу гірничодобувної галузі. Прекрасне підприємство «Кривбас Вибухпром», яке производить мирні взриви на наших горнообогатительних комбінатах. Це основа економіки нашого государства. Від того, як будуть підприємства працювати, мабуть, залежить і підвищення заробітної плати, і пенсії, і рішення всіх соціальних питань. Зі словами подяки за сумлінну працю та з найкращими побажаннями звернувся до працівників підприємства голова правління «Кривбас Вибухпрому» Валентин Монаков. Колективу підприємства «Кривбас Вибухпром» стабільності, економічного благополуччя, всім крепчайшого здоров'я, достатка і мирного неба. На урочистому зібранні кращі працівники підприємства отримали міські, районні та відомчі відзнаки. Валерій Кожухар, Борис Торохтій. Програма «Цей день».